З нашими пробками, з нашим бензином, він не потребує просто зарядки від розетки. Хватає на 40 кілометрів кататись, можна на роботу їздити, відпочивати вечором, на природу. Такий адреналін получаєш від цього питання. Реагує на рухи. От нахиляєшся вперед, він їде вперед. Назад, їде назад. Просто реагує на рухи тіла. Він долає будь-які ями. Не відчуває під собою зовсім. Дуже широкі колеса дозволяють не чувствувати себе досить комфортно на будь-якій трасі. Що на прямій дорозі, що на будь-якій лісовій місцевості, на горбистій так само. Можливість на ньому впасти зі 100%, ну, 1% може.